бурбовини, які знаходяться на полях орендованих ПП аграрної компанії «Т4» в селі Свічківці Чемеровецького району. Питання розглядалося на засіданні усіх постійних комісій та президії обласної ради, які підтримали запропонований проект рішення про продовження терміну розгляду. Перше, хотів би сьогодні, враховуючи те, що ми розглядаємо депутатський факт, якщо є у нас представник, якщо його запрошували, я не хотів, щоб представник аграрної компанії «Т4» зараз нам на трибуні розказав про те, що зробили і так далі, і які вже ті заходи. Тому що, враховуючи моє звернення, я адресована Володимиру Фрідману, як голові комісії питань будівництва, ми отримали тільки відповідь про те, що розробляються заходи щодо покращення, експлуатується підприємство, також через родовини, які розміщені на території слабо розроблена, проєктна документація і так далі. Це відповідь. Ну, але ніхто, я не знаю, я особисто я ініціатор запиту. Це те, що я говорю, що депутат пише запит, то з депутатом треба працювати будь-кому. Тобто треба показати документи для того, щоб ми не виникало ніяких питань. А так би зараз ми знову продовжуємо розгляд цього питання. А я так розумію, що відповідача немає, чи є? Є відповідач по цьому питанню, який би мав би сьогодні тут проінформувати депутатів про те, що зроблено на сьогоднішній день, чи немає? Представники аграрної компанії в тиші. Є? Немає. Немає. Ну от, Володимир, це ще раз говорить про те, наскільки, вибачте, яка повага до депутата, це перше. Значить, враховуючи те, що немає представників, я звертаюся сьогодні до Національної поліції і звертаюся до прокуратури області. Продовження мого депутатського запиту. Раз така ситуація, раз просто нас тримають незрозуміло за кого і за що. Якщо депутати нашої комісії, на чолі з Артуром Давидовичем Фрідманом, виїхали в село Свіршниці, зібралися 9 депутатів обласної ради, зібралися 5 представників цієї аграрної компанії. І ми дуже чітко і зрозуміло дали і розказали, і показали, що ці свердловини пробурені незаконно. А раз пробурені незаконно, без відповідних дозволів, без відповідних ліцензій, без сплати коштів, я маю на увазі, за користування водою, без сплати коштів за відповідні податки. І я думав, що вони десь хоча б зрозуміють і по крайній мірі виправлять ситуацію. І ми дали їм конкретний термін до квітня місяця, якщо не помиляюся. Враховуючи вище зазначене, я прошу не тільки продовжити мій депутатський запит, а я прошу і звертаюся, і прошу, щоб це рахувалося як моїм усним депутатським запитом до правоохоронних органів з'ясувати цю ситуацію, розібратися, на якій підставі, коли почали використовувати цю воду, чому не були сплачені відповідні податки, то, що я вже говорив, і відповідні кошти за використання цієї води. Дякую. Михайло Васильович. Артур Леонідович, ви хочете щось? Ми виїжджали на місце, розібрались. Михайло Васильович. Написали висновок, дали термін. Прошу, хочете з приводу цього запиту? Так, я хочу підтримати свого колегу Хромка Дмитра Олександровича. І оскільки з нас сьогодні не прийшли представники, ну, відповідачі, власне, судове засідання, а, скажімо, представники тієї організації, відносно, яка дійсно вчиняє незаконні дії, так, в нас сьогодні мали би бути на сесії присутні представники управління агропромислового розвитку та сільського господарства. Можливо, вони зможуть прокоментувати ці речі. Справа в тому, що ми даний депутатський запит так цікаво спрямовували, так або він сделав, що комісія, яку входить Микола Олександрович, доведе, що комісія займалась вивченням. І ми не спрямовували цей депутатський запит до жодної іншої інстанції. Тобто комісія розглядала, комісія не працювала, а до приватні структури там різниця. Тобто нам треба переформатувати іншу потрібну, давайте переформатуємо, що департаменту агропромислового розвитку попрацювати, тобто ми можемо доповнити наше, ми продовжуємо термін запиту і спрямовуємо цей запит до обласної державної адміністрації, тому що ми на департаменті, я маю спрямовувати, а саме
Олександра спрямує до департаменту АФК. І правоохоронних органів. І правоохоронних органів щодо правомірності. Швидше ЕКО дозволив на цей же є. Та, будь ласка, товариш. Шановні колеги, ми дійсно виїжджали безпосередньо на місце, довго там проводили наше засідання спільне, прийняли спільне рішення разом з аграрною компанією, дали їм термін на усунення і на відповідь. Ну, на жаль, відповідь не надійшла, але, можливо, вони і виправили ті всі зауваження, які ми їм зробили. Тому я рахую, що потрібно все-таки від них отримати відповідь, а після того вже прийняти міри. Тобто, можливо, якщо вони не виправили ті недоліки, які там були, тоді і направити відповідні інстанції. Дякую. Дякую. Тодорець, шановні колеги, прошу визначити підтримки проєкту рішення про продовження терміну розгляду заходів. Рішення раз. Прошу голосувати. За 49 запит продовжено. А от зараз